У мережі поширюють відео, яке нібито доводить, що удар по Каховській ГЕС був з української зброї. Однак це відео не має відношення до атаки Росії на Каховську ГЕС у ніч на 6 червня. Також воно жодним чином не доводить причетність ЗСУ до цього удару. Насправді, на відео зображено, як Росія підірвала міст на Каховській ГЕС ще у листопаді 2022 року. Російська пропаганда поширила фейк, нібито вранці 1 червня у дитячу поліклініку в Деснянському районі Києва влучила ракета української протиповітряної оборони. Однак щоразу, коли російські ракети або їх уламки влучають у цивільні об'єкти, російські пропагандисти заявляють, що так спрацювала українська ППО. Так, кремлівські пропагандисти намагаються довести, що небезпека нібито чатує на українців лише від роботи ППО, а не власне російських ракет. Українців намагаються залякати і якнайшвидше схилити до переговорів на умовах, вигідних лише Росії. Тож важливо під час повітряної тривоги дотримуватися правил безпеки, перебувати в укритті або принаймні користуватися правилом двох стін. У мережі поширюють інформацію, нібито Служба безпеки України карає тих блогерів, які показують, що ракети української протиповітряної оборони влучають по цивільних об'єктах та мирному населенню. Однак ракети української ППО не цілять по цивільних об'єктах. Вони збивають ракети Росії, які якраз і цілять в українські міста. В Україні постійно наголошують на тому, що фотографувати і публікувати в мережі роботу ППО означає коригувати вогонь ворога. Подібні публікації допомагають ворогу бачити, де наші сили ППО можуть фіксувати повітряні об'єкти, а де не можуть. Таким чином противник може вивчити покриття нашого радіолокаційного поля проти повітряної оборони. І це небезпечно, бо потім вони вдосконалюють маршрути прольоту своїх об'єктів, щоб вони обходили засоби ППО. Російські телеграм-канали із посиланням на польське видання «Мишель Польська» повідомляють, нібито в польських містах з'являються антиукраїнські білборди, а у Варшаві все частіше проходять мітинги проти втягування Польщі у війну в Україні. Однак видання «Мишель Польська» постійно поширює кремлівську пропаганду. У своїх статтях автори «Мишель Польська» звинувачують Захід, а не Росію, у розв'язуванні війни в Україні. Теза про появу антиукраїнських білбордів у польських містах – неправда. Автор статті не згадує ні про антиукраїнські білборди, ні про мітинги проти України у Варшаві. До того ж, у польських медіа немає жодних згадок про білборди з антиукраїнськими закликами.